За ціною делікатесу. Зараз яйця на ринку можна вполювати від 60 гривень за десяток. Стрімкий стрибок вартості курячих стався на початку осені. Якщо у серпні їх можна було купити за 27 гривень, то вже у вересні ціна підскочила до 33, а зараз нижче 60 не знайдеш. Фахівці зазначають, на вартість яєць вплинули сезонні чинники, а також атаки окупантів на птахофабрики та агропідприємства. Чи варто чекати на подешевшення? Анастасія Вільхова розбиралася. Наче Фаберже – курячі яйця на центральному ринку Дніпра. На Озерці птахофабричні можна купити не нижче 60 гривень за десяток. Яйця зараз кракуються. 62. Я вам ось ці найкращі кладу. Не дивлячись на цінник, продавці жаліються, працюють чи не в мінус. Подекуди продають і по собі вартості. Бабушки всі бувають, що приходять 5 штучок, просять вмісто 10. Так що так, зараз стало. Ми уступаємо почти по такій ціні, як взяли і віддаю. Перерізали дуже багато кур на той момент, не тільки таких, і перепілів. Була проблема, взагалі не було поставки перепілів яєць. І ще, кажуть, десь ферму взорвали. Хоч і ціна кусається, та від курячого продукту покупці поки що відмовитись не готові. Я купляв. Все одно по два лотка купляв. Дуже ласка, ваша вийшла. Зараз купляю лоток. В основному для випечки. Ми не привикли завтракати яйцями, ну а оладки там, смолатки. Треба кинути яєчко. Ну, переживемо. А от Олександр бере чи не оптом з 30 штук. Щоб тричі не їздити, із ціною перестраховується. Воно кожного дня змінюється, ціна краще воно буде, ніж я буду постійно, купувати, якщо воно буде зростати. По 100, брав би по 100, ну а що робити? Тобто треба щось їсти. Альтернатив для яєць не так багато. Найдорожчі на ринку, як і зазвичай, яйця домашні – по 70 гривень. Та у цьому випадку подорожчання сезонне. Несуться курки восени не дуже. Вересень та жовтень – це одне, максимум два яйця на день. Вже у середину листопада, а у грудні то ще краще буде. Вони будуть нестись стабільно. Треба трішечки зачекати, так завжди. А от магазинні яйця ціною майже не поступаються домашнім та ринковим. У Союзі птахівників України пояснюють, у чому причина. Підприємства не могли заробити кошти, не могли вчасно оновити свої поглів'я. Крім того, що є підприємства на окупованих територіях, ми ще втратили виробництво по тим фабрикам, які не зазнали військових дій. Друга причина – здорожчання і собівартості виробництва. 70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза подорожчала на 40%. 95% яєць, що ми споживаємо, виробляється на птахофабриках. Птахофабрики – це мікроклімат, це енергоносії, це електрика. Та побоюватись, що продуктовий кошик залишиться без яєць, не варто. У Союзі птахівників заспокоюють. Українські кури в повній мірі здатні забезпечити нас продуктом. Прогнозують, ціни почнуть знижуватися вже наприкінці листопада. Буквально місяць ще таких високих цін і, скоріше за все, буде ціна поступово знижуватися, тому що насичення внутрішнього ринку воно буде сприяти цьому. Та сподіватися, що ціна більше не виросте, не варто. Варто. Фахівці пояснюють, до кінця року ціна може зрости ще на 10% через свята. Однак після цього має стабілізуватися, а тому масово скуповувати яйця не треба. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.